Десятки загиблих, мільйони лишилися без даху над головою. На Китай обрушився найпотужніший за останні роки супертайфун Лекіма. Нині він просувається до Шанхаю. Більше у нашому сюжеті. Супертайфун Лекіма обрушився на схід Китаю рано вранці. Швидкість вітру сягала 190 кілометрів на годину. Найсильніша стихія вдарила по провінції Джецянь. У тамтешньому портовому місті Венджу прорвало греблю. Вода обвалила береги, десятки людей загинули. Без електроенергії залишилися понад 3 мільйони жителів регіону. Сотні містечок евакуювали. Нас попередили ще напередодні. Просто сказали, що привезли Везуть в інше місце. Тут нам дали харчі та воду. У кожного є солом'яний килимок, щоб спати, вода, печиво, засоби проти комарів. Тобто ці люди мають усе необхідне, щоб спокійно перечекати тут стихію. У Китай вже скасовано понад 1000 авіарейсів. Частково не працює залізниця. Наразі тайфун, хоч і став дещо слабшим, просувається на північ країни, до Шанхая, де живуть понад 20 мільйонів людей. Тут уже б'ють на сполох, а от туристи навпаки радіють, що на вулицях поменшало натовпу. Я думала, що тайфун – це щось неймовірно потужне, а тут зараз лише трохи дме і немає дощу, тож це не дуже вплинуло на мій відпочинок. Я й гадки не мала, що сюди насувається тайфун. Ми хотіли відвідати місцевий аквапарк, але почули, що тайфун може принести із собою сильні зливи. Тож ці плани довелося скасувати. Мабуть, поїдемо в інше місце. Лекіма – найпотужніший тайфун за останні 5 років. Скільки ще він вируватиме, синоптики поки що сказати не можуть. Але вже попередили. З Тихого океану насувається ще один тайфун – Кроса. Наступного тижня він досягне узбережжя Японії. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер.